Він – улюблений персонаж не лише дітей, а й дорослих. Хлопчик зі шрамом, який зміг перемогти зло. 2 травня відзначаємо Міжнародний день Гаррі Поттера. Любов Олени до Гаррі Поттера розпочала ще з моменту виходу перших фільмів. На той час їй був лише 1 рік. Після екранізованих історій вона дібралась і до книг. Його ще вмикали мені батьки на касетах, вони брали їх на прокат. І потім платили за них неустойку, тому що ми їх протирали до дир разом з моєю сестрою, але в неї такої любові не з'явилось до Гаррі Поттера, а мене на все життя зачепило. У Олени є своя маленька колекція атрибутів. Книжки, журнали з наліпками, фігурки з різними героями, а ще шопер, беджик і шкатулка. Також батьки прищепили любов до світу магії і пані Олександрі. Вони водили її до кінотеатрів, як тільки виходив новий фільм. У майбутньому це захоплення природилось у створення власної кав'ярні, головна тематика якої – світ Гаррі Поттера. Це дуже великий день, це свято для багатьох людей, кому дуже подобається Гаррі Поттер. Він для кожного має своє значення і багато хто його любить. І тому це дуже велике і гарне свято. Кіно «Всесвіт Гаррі Поттера» дійсно має для кожного своє особливе значення. Кожного року на Новий рік ми передивляємося «Гаррі Поттера» з 1-ї по 7-у частину, плюсом дивимося про цього Гриндевальда. Хто такий, знаю, дивилась, сказати, що я там можу зараз пересказати сюжет, то ні, була в музеї в Лондоні в нього. Дітям дуже подобається, в мене син, донька, обидва дивились, обидва задоволення. Цікавий персонаж, але для мене трохи нудний. Мені більш подобається Герміона. Для мене це пам'ять з дитинства, цікаві книжки. Олена стверджує, люди, які захоплюються всесвітом Гаррі Поттера, знають значення слова магія і диво. Це історія про те, що все можливо і варто прагнути, незважаючи на те, як тобі в житті важко, як тобі не пощастило. І ще головне – це люди, які поруч з тобою. Валерія Токар, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».